Привіт, я Наталія Луната, художниця, рукодільниця та ваш канадський провідник у світ текстильного мистецтва і безмежної творчості. В цьому відеокурсі я навчу вас створювати валяний снуд-трансформер за 1,5 години, швидко, легко та якісно робити ажурні орнаменти на фетрі. Для роботи нам знадобиться готовий префелт з мериносової шерсті 18 мікронів, 1,5 метра довжиною та 60 см шириною. Також потрібні декілька мотків шерстяної пряжі. Знадобляться два шматки шовку по 160 см довжиною та 60 см шириною. Це може бути шифон, шовковий газ або розріджений маргеланський шовк комплементарних до шерстяного префелту кольорів. Для валяння необхідний стандартний набір інструментів – махровий рушник, москітна сітка, вінілові рукавички, щільна садова плівка, гострі ножиці, тверде мило, розпилювач або пульверизатор для води, дерев'яний або керамічний камінь-утюжок для увалювання шерсті, віброшліфувальна машинка та повітряно-бульбашкова плівка як покриття на стіл. Технологія виготовлення такого снуда примітивно проста. Я покажу вам рішення, яке дозволить робити такі речі легко, швидко та у великій кількості. Але це не означає, що вони будуть однаковими, як з конвеєра. Різні відтінки префелту та шовку, які ви будете використовувати, різні орнаменти – все це надасть великого розмаїття готовим виробам. У цьому випадку ніхто не може обмежити вашу фантазію та вигадку. Для тих, хто вважає, що зовсім не вміє малювати, ніколи не навчався або всі спроби раніше були невдалими, я покажу маленьку хитрість, якщо ви все ж таки дуже хочете спробувати, сваляти своє авторське самобутнє виріб. Щоб відчути ритм речі, я раджу вам заздалегідь підготуватися до цього творчого процесу. В інтернеті, на різних сайтах типу Pinterest або в пошуку Google подивіться фотографії виробів, схожих на те, яке ви хочете сваляти. Причому не бійтеся вибирати фотографії трикотажних виробів. Наприклад, візьміть фотографію в'язаного спицями або гачком снуда і роздрукуйте її, але не в кольорі, а обов'язково чорно-білу картинку. Якимось кольоровим фломастером намалюйте прямо на цій картинці приблизно той орнамент, який ви хотіли би бачити на своєму готовому фетровому виробі. Ось як я це зробила. На чорно-білій картинці помаранчевим кольором я намалювала придумані мною примітивні гілочки та листочки. Навіть при відсутності навичок малювання, вам для валяння такого виробу з повторюваним малюнком необхідно зробити ось такий простий прообраз ескізу. Це можуть зробити навіть ті, хто зовсім не вміє малювати. Ви будете здивовані, наскільки такі ескізи полегшать вам роботу з планування нових творчих проєктів. І я вас запевняю, цей мій порада перевірена на практиці. Сотні моїх учнів вже пробували так робити, і абсолютно у всіх все виходить. Коли у вас готовий ескіз на звичайному аркуші принтерного паперу формату А4, намалюйте по лінійці або від руки той самий повторюваний орнамент, який ви хочете бачити на вашому готовому фетровому виробі. Для першої роботи вибирайте щось зовсім просте. Для нанесення простого рослинного орнаменту, такого як у мене, примітивні такі стилізовані гілочки з листочками, я зробила шаблончик з картону. Шаблончик пропорційний розміру розкладки снуда. Таким чином, у мене є ескіз, схема шаблону і сам шаблон. Отже, я приступаю до роботи. Першим етапом буде розмітка префелту. Полотно префелту складене навпіл і переді мною прямокутник 75 на 60 см. Спочатку я розрізаю по лінії згину, тобто отримуємо два полотнища 75 на 60 см. Ділимо по ширині префелт на 5 рівних частин, тобто по 15 см кожна. За допомогою великої лінійки та або акварельного олівця, олівця для квілтингу або шматочка крейди наносимо розмітку. Далі по лінійці розмічаємо по 15 см смужки і розрізаємо їх. Це будуть наші заготовки. Розрізаємо префелт, складений навпіл, по лініях розмітки. Таким чином у мене виходить 10 смужок шириною 15 см і довжиною 75 см. Заздалегідь уточню розміри шаблону з плівки, який знадобиться для валяння надалі. Це 75 см плюс 10 см,
Таким чином шаблон шириною 85 і відповідно у висоту можна взяти також 87. При монтажі відео я прискорила процес, але виготовлення всього валяного снуда займає не більше 1.5 години. Якщо ви будете самостійно розкладати префелт із шерсті, вам, звісно, знадобиться додатковий час. Оскільки у нас буде повторюваний орнамент, я ділю загальну кількість смужок навпіл, тобто 10 розділити на 2 – це 5. Одна половинка – 5 смужок і друга половинка – 5 смужок. На кожній з 5 буде однаковий малюнок. Тепер, орієнтуючись на ескіз по шаблону, ми малюємо на верхній частині смужок префелту повторення нашого орнаменту. Дуже важливо, щоб краї смужок були рівними, щоб це були прямі лінії. Якщо є якісь невеликі виступи або зазубринки, підрівняйте їх ножицями. Я буду вирізати на префелті листочки, ті, що на ескізі закрашені оранжевим кольором. На готовому виробі ці ділянки будуть ажурними. Там буде не шерсть, а тонкий прозорий шовк. Я завжди намагаюсь максимально використовувати підручні інструменти в якості шаблонів. Наприклад, для визначення однакової відстані між листочками я взяла шматочок мила, і кожен раз, щоб обводити шаблон із картону, я буду відкладати відстань між листочками на ширину шматочка мила – це 10 см. Ви можете цю відстань відміряти по лінійці, але я показую вам, як це роблю я сама на своєму робочому столі. Листочки, які я вирізала з префелту, звісно, я не викидаю, а відкладаю. Вони дуже знадобляться мені в моєму наступному проєкті. У валянні практично не буває ніяких відходів. Абсолютно ті ж дії я повторюю на другій частині смужок префелту. Точно так само обводжу листочки по шаблону і вирізаю їх ножицями. Якщо ви плануєте зробити кілька схожих виробів, ви можете заздалегідь підготувати заготовки з префелту різних кольорів, і тоді ви значно заощадите свій час. На додачу до підготовки заготовок із префелту треба нарізати ще й відрізки пряжі, які також стануть частиною орнаменту. Виходячи з того, що у мене 10 смужок префелту, я нарізала по 20 відрізків пряжі, які будуть використовуватися в роботі – 20 зелених і 20 оранжевих. Заготовки з пряжі у мене трохи довші, ніж висота самого снуда, десь на 7-10 см з кожного боку, тому що я хочу, щоб у підсумковому вигляді вони були як бахрома. Якщо ви не хочете такого ефекту, то відрізки пряжі повинні бути врівень із шириною вашого префелту. Коли я нарізала пряжу, я побачила, що від 2 по 50 грамів мотків пряжі у мене залишилось ще дуже багато, тобто для такого орнаменту 100 грамів пряжі вистачить на 3 снуди. Тепер беремо шовк, який ми плануємо покласти на зворотний бік снуда. Оскільки шовк дуже красиво пофарбований, тут кожна сторона буде красивою, тобто снуд буде двостороннім. Беремо один відрізок шовку і розкладаємо його по шаблону. Слідкуйте за моїми руками. Шовк важливо розкласти дуже рівно, щоб він не перекосився на шаблоні. Якщо у вас на тонкому шовку або шифоні є з одного боку кромка, її можна не зрізати. Приступаємо до базової розкладки снуда. Розкладений по шаблону шовк з одного боку на 10 см виступає за край шаблону, а ось заготовку з префелту ми кладемо дуже рівненько в край шаблону з плівки. Заготовки з префелту ви можете розкладати різними сторонами, залежно від того, який у підсумку малюнок ви хочете отримати. Розкладайте смужки на відстані 1 см одна від одної. Тепер переходимо до розкладки ниточок, які ми вписуємо в орнамент. Якщо ви хочете, щоб шерстяна пряжа в малюнку лягла рівними лініями, не забудьте ці ниточки намочити водою і розкладаючи трохи розтягувати їх. Якщо по краю префелту ви не хочете залишати шовкову оберку, то шовк треба підрізати. Я по верхньому краю смужку шовку зрізала, щоб він був у край префелту. Пряжу розкладаємо спочатку в проміжках між смужками префелту. А тепер я розкладаю пряжу посередині кожної смужки і додаю відрізки пряжі іншого кольору. Коли відрізки пряжі розкладені, я збризкую водою всю поверхню розкладки з шовку, префелту і пряжі. Для розпилення води дуже зручний дрібнодисперсний пульверизатор, як для оприскування квітів,
краплі води будуть неважкими і не змістять розкладку вашого орнаменту. Далі я накриваю розкладку другим шматком шовку, який піде на лицеву сторону. Розкладаємо його так само. За край шаблону з одного боку повинен виходити на 8-10 см, чітко йти по низу префелту. По верхній частині ви його можете також підрізати, підрівняти у край префелту. На крупному плані зйомки дуже добре видно, як формується край виробу. І ще раз поверх другого шару шовку збризкуємо всю розкладку водою, щоб малюнок не змістився. По верхньому краю розкладки я також акуратно зрізаю смужку шовку, щоб не залишалося зайвої оборки в готовому виробі. Закриваємо розкладку полотном москітної сітки. Акуратно притискаємо москітну сітку до розкладки руками, щоб не залишалося бульбашок повітря. Тонка пластична москітна сітка може бути придбана в господарському магазині, або можна використовувати синтетичне гардинне полотно з магазину тканин. Можливо, у вас вдома є відслужена тюлева штора. Тоді вона допоможе вам у валянні фетру. Якщо у вас немає москітної сітки, розкладку можна перекривати плівкою, але тоді збризкувати розкладку треба не просто чистою водою, а мильним розчином. Занадто багато води вам не знадобиться. На кожну сторону з усіма шарами шерсті, шовку та пряжі піде приблизно 1,5 склянки води, близько 300 мл. Тобто в жодному разі не треба створювати болото на своєму робочому столі. Далі намилюємо всю поверхню твердим милом. Я більше люблю працювати саме з шматочком твердого оливкового або господарського мила, тому що він вже одразу, коли ви намилюєте, виконує функцію такого утюжка для валяння. Сразу при намилюванні починається процес звалювання шерсті. Далі акуратно притираємо через сітку полотно руками, щоб мило розподілити рівномірно і почати щеплення шарів між собою. В принципі, можна обійтися і без додаткових інструментів і притирати фетр долонями, але тоді надягніть рукавички для захисту шкіри рук. За необхідності додаємо ще трохи води і беремо віброшліфувальну машинку. Її я переставляю з місця на місце, рахуючи до 6. Додаткового тиску на машинку не потрібно, вона працює під своєю вагою. Вся поверхня обробляється таким чином, що займе буквально 3 хвилини. Тонкий шовк і мериносові волокна прочно щепляться між собою. Після етапу шліфування віброшліфувальною машинкою на одній стороні перевертаємо розкладку і повторюємо все те саме на другій стороні шаблону з плівки. Розкладаємо перший шар шовку, потім смужки з вирізаними орнаментами з префелту, відрізки пряжі і другий шар шовку. На другій стороні особливо важливо звернути увагу на формування так званого шва на шовку. Захлист для шва на шовку буде приблизно 1,5 см. Уважно стежте за тим, як це роблю я. Насправді це дуже просто. Головне не робити занадто великих нахлистів шовку і укладати його дуже рівно, не перекошуючи, дотримуючись прямих ліній. Процес притирки фіксації волокон на цій стороні нічим не відрізняється від попередньої. Розкладаємо москітну сітку, намилюємо, притираємо руками, камінчиком або утюжком для валяння, знімаємо сітку і обробляємо все це віброшліфувальною машинкою. Уважно звіряємо напрямок малюнка для розкладки на другій стороні, щоб не порушити загальну ритмічну основу орнаменту. І збризкуємо всю поверхню шовку водою, щоб він не змістився на шаблоні. А далі продовжуємо розкладку смужок префелту з вирізаними листочками і розкладаємо наші 20 ниточок так само, як ми робили на попередній стороні шаблону. Я дозволила собі прискорити запис при монтажі, тому що це дійсно та сама повторювана послідовність дій. На першій стороні ми подивилися це більш детально. Тут ми робимо все те ж саме. Ви вже знаєте як.
Якщо ви не любите або не хочете працювати з віброшліфувальною машинкою з будь-яких причин, ви можете все те ж саме зробити руками, просто це займе у вас трохи більше часу та трохи більше сил. Я економлю час, тому що він мені потрібен ще для різних інших занять, і шліфмашинка, звичайно, наш великий помічник. Якщо ви хочете зробити префелт самостійно, то для розкладки шерсті використовуйте ортогональну розкладку, коли два шари шерсті перпендикулярні один одному. Саме при ажурному фетрі вирізати елементи краще з префелту, розкладеного ортогонально, ніж з префелту, розкладеного будь-яким іншим чином, у вас не буде ніяких зміщень і деформацій. Все. Перевірили ці ажурні віконця. І розкладка та притирка завершені. Перший і другий етап пройдені. Зараз снуд я буду знімати з шаблону і довалювати його вже руками без шаблону. Якщо ви добре притерли та прошліфували віброшліфувальною машинкою, нічого нікуди не розвалиться, хоча, звісно, це ще заготовка на середній стадії готовності. Я прибираю зайву воду рушником, тому що зайва вода в даному випадку не потрібна. Просто промакую бавовняним рушником. Акуратно, впевненим рухом, я витягую шаблон із снуда, не роблячи різких рухів, не смикаючи, щоб не пошкодити. Ну, а далі нам належить валяння. Спочатку я беру снуд комочком і злегка віджимаю його в рушнику. Нам дійсно не потрібна зайва вода. Я прибираю зайву вологу, це не увалювання, це саме віджим. Витягую з рушника, ви бачите, що нічого нікуди не розвалюється. Але, звісно, це ще не готовий фетр. Нам його ще треба валяти, кидати, м'яти як тісто і довести до гарної кондиції, щоб полотно стало щільним і набуло потрібних розмірів. Фетр залишиться еластичним, але стане щільнішим. Для початку я таким чином злегка підкидаю фетр, підхоплюючи руками з боків до центру, і ці увалюючі рухи осаджують фетр. Я не можу сказати, скільки саме таких підхоплюючих і підкидаючих рухів вам потрібно зробити. 200, може бути 300. Це залежить від сили ваших рук. Але не колотіть цим фетром по столу з усієї сили. Будьте обережніші. Далі я беру смужку плівки з Ікеа і на ній продовжую ті ж увалюючі рухи. Ця плівка більш рифлена і на ній увалювання йде дуже добре. В Ікеа ця плівка раніше називалася Раціонель. Можливо, є такі плівки і в інших господарських магазинах і в долар-сторах. Ось я ще поваляла і тепер ще раз прибираю зайву вологу рушником. Розправляю ниточки, всі хвостики, краї зрізів. Час від часу розправляємо цей снуд, витягаючи його трохи по висоті. У міру увалювання ви помітите, що у фетру пропадає пухкість, він стає більш тонким і пружним. У міру увалювання змінюється і звучання фетру, він стає більш дзвінким. Тобто він падає на стіл, і під руками він у вас вже не пухкий, не як рідке тісто, а з'являється пружність і дзвінкість. Ви звикнете відчувати фетр на кінчиках пальців і чути його. Загальна усадка фетру в цьому виробі в результаті з урахуванням шовку становить десь 20%. Але сама усадка фетру може бути набагато більшою, а смужки шовку не дають виробу стати зовсім маленьким. Далі я снуд виполіскую у воді кімнатної температури, віджимаю в рушнику і просушую на горизонтальній поверхні. Потім відпарюю гарячою праскою. На завершення уроку я хочу показати вам варіанти орнаментів і готовий виріб, як він виглядає на моделі. Цей снуд-трансформер можна носити абсолютно по-різному, з різними шапочками, як шарф, як хустку на голову, як тюрбан і навіть як жилет. І дуже важливий момент. Якщо ви хочете зробити цей снуд-трансформер таким, щоб носити його як жилет,
то для того, щоб його можна було носити як жилет при розмірі одягу до обхвату грудей 100 см, відповідний розмір розкладки на шаблоні повинен бути як 2,5 обхвати вашої голови, наприклад, 60 плюс 60 плюс 30. Так, саме те, що було у мене на столі. Тобто у мене 150 см був початковий шматок префелту. Якщо у вас розмір одягу більший, то, звичайно, вам і початкову заготовку треба брати ширшою. Тоді ви вже будете орієнтуватися на обхват грудей, тобто на ваш розмір одягу. Я бажаю вам творчих успіхів і багато вільного часу для улюбленого заняття. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Задавайте питання в коментарях і діліться посиланням з друзями. До зустрічі на новому майстер-класі!